Будівництво підземного майданчика для паркування планують в Ужгороді. Його попереднє розміщення на площі Поштовій. За таке рішення проголосували сьогодні на черговому засіданні члени виконавчого комітету. Це є така загальна практика і в інших містах нашої країни, де приватні інвестори мають можливість, заключивши угоду на 49 років, збудувати подібний об'єкт, а саме підземний паркінг на території нашого міста. Звичайно, своїм рішенням ми тільки даємо старт або можливість реалізації такого проекту, тому що він дороговартісний і, можливо, в найближчий час не знайдуться інвестори, які будуть мати бажання вкласти кошти в такий об'єкт. Але ми своїм рішенням даємо старт такій можливості. Якщо інвестора знайдуть, то його чекатимуть обов'язкові громадські слухання. Проект складається із декількох етапів, а термін їх виконання – не більше 2 років. Перше питання – це ініціація, ідентифікація проєкту. Друге питання – концептуальна записка, техніко-економічне обґрунтування, аналіз ефективності, конкурсна процедура і виконання концесійного договору. Ми знаходимося на першому кроці до першого етапу. Якщо ви приймаєте рішення сьогодні, ми подаємо документи ПІР для визначення життєздатності даного проєкту. В Ужгороді вже почала діяти перша платна автомобільна парковка. І, власне, рішенням виконкому працівники муніципальної варти слідкуватимуть за порядністю водіїв. Як це відбуватиметься, теж обговорили на виконкомі. Термінал обклеюється відповідною інфографікою, на якій буде вказано QR-код із зазначеного додатку. Тобто, найлегший шлях – це скачати додаток на мобільний пристрій, у ньому вказати номерний знак автомобілю і сплатити за допомогою якоїсь онлайн-картки або будь-якої платіжної системи, яка є на телефоні. Після вказання номерних знаків і сплати вони автоматично попадають в базу даних, яку бачать ті працівники муніципальної варти. Після чого вони ходять і з аналогічним додатком тільки частини для муніципалів провіряють номера по базі даних, чи вони там є зафіксовані. Члени виконкому також заслухали звіти про роботу за 2022 рік структурних підрозділів Ужгородської міської ради.